Як ви хочете, щоб вас супроводжували чудеса і знамена, якщо ви не вірите цьому слову? Якщо ви не народились згори? Якщо ви навіть не знаєте, що таке народитися згори? Ви не знаєте, як ви маєте прикликати ім'я Господнє? Як ви можете отримати, як ви встидаєтеся Ісуса Христа? Істину говорити. Тому що нас будуть гонити. Нам скажуть, що я попав в секту. Я перепрошую. Секта – це просто школа. Краще будь в секті Ісуса Христа, ніж будь в секті католиків, в секті православних чи в секті протестантів. Це ж теж окремі школи. Вони мають свою школу. Тобто секта – це відокремлена школа. Школа відокремлена від інших. Це не таке страшне слово. Звичайно, є якісь секти, де там дітей закривали, ще когось мучили. Ну, це вже друге питання. Це теж школа. А що говорить Господь? Він каже, будете говорити мовами новими. Ніхто навіть не знає, каже, це біснується. Вони не знають, для чого ця мова. Якби вони знали, для чого ці мови, то би всі спраглі бути, були би. Господь каже, ви будете хрещені Духом Святим, ви, ваші діти, і так до кінця. Господь! Як здорово, коли ти знаєш Євангелію. Як здорово, якщо ти черпаєш з неї, якщо вона приємна тобі. Якщо ти тільки шукаєш того хліба насущного і кажеш, Господи, а що ще? А він сказав своїм учням, ідіть, зціляйте, бісів виганяйте, воскрешайте. Даром отримали, даром віддайте. І вони пішли і зціляли, і бісів виганяли. І прийшли і раділи, раділи, що біси їм коряться. Але це не їхня заслуга, це заслуга Господа нашого Ісуса Христа. Це його діло. Він дає і доручає нам ім'я своє. Каже, іменем моїм будете це робити. Перед моїм іменем преклониться всяке коліно. Як все просто. Даром отримали, даром віддайте. Ні, ми як церковні миші, ми мусимо гроші взяти. І робіть це вірою. До речі, віра, вона теж подарована. Через благодать. І спасаємося ми благодаттю через віру. Тобто віра походить з благодаті. Бо дехто каже, я сам здобув віру. От я повірив, я прийшов, я вирішив. Євангелія так не говорить. Євангелія говорить, ви не хочете мене. Тому якщо отець мій не притягне вас до мене, то ви самі прийти не можете. І тут зразу ваше я, ваше его схиляється. І людина каже, знаєте що, а ви звідки? Ми теж молимося. На все, що я не говорю, вони кажуть тільки одне. Ми теж молимося. Добре, віра чи я? Звідки походить? Віра походить з благодаті. Це згідно слова. Алілуя. А благодать чия? Божа. Дарована через Ісуса Христа. Якщо віра походить з благодаті, благодать Божа, значить віра чия? Божа. Чи батьківська? Ну, перепрошую, тоді або Бог бреше, або ви брешете. Мусите оприділитися. Якщо Бог бреше, то я думаю, що краще до нього не звертайтеся. Дух Святий по вашій молитві вам взагалі нічого не буде робити. Тому що згідно Писання, ось правда, ось це істина. І все, що даровано нам благодаттю, народжене через жертву Ісуса Христа. Ви розумієте, благодать, в якій є все, що потрібно людині для того, щоб вона нормально жила, щоб вона жила в радості, благословенно є в благодаті. Ну це знов не пояснюють чомусь людям. Що ж таке та благодать? Всі чують, співають, благодать Господа нашого. Всі чують цю благодать, вона то там з'являється в якомусь слові, то там в якомусь слові з'являється. Що таке та благодать? Благодать народжена через жертву Ісуса Христа, через Його смерть, через Його рани. І тому ми підходимо до такого висновку. Якщо рани Ісуса, вони звершилися чи ні? Пролита кров, звершилося чи ні? Його підняли на дерево, звершилося чи ні? Він вмирав в бідності, він не мав особняків, так як сьогодні мають наші, будемо казати, багаті люди. Він не мав цих, він міг мати все, тому що взагалі все йому належить. Тобто дивіться, що ж Христос, Господи, а що дає твоя кров? А кров омиває тебе від всякого гріха. А що дають твої рани? Господи, а написано, що ранами Ісуса Христа ви зцілені. Він взяв ваші немочі і хвороби і поніс на хрест. А що ж тій благодаті означає, що тебе підняли на дерево? Я забираю ваші прокляття, діти мої. Він забирає прокляття всього світу. Гріхи забрав. Боже, хвороби забрав. Прокляття забрав. І ще що?
І він забирає ще бідність. Бо вмирає бідним, нічого не маючи. Навіть той одяг, ту одну сорочину, яку він мав, зняли з нього. І він практично ноги висів на хресті, щоб насміхалися над ним люди. Сьогоднішні священнослужителі заставляють цілі церкви насміхатися над жертвою Ісуса Христа. Люди далі просять: «Господи, прости і прости», кажучи, що вони християни, то не розуміють, що він вже простив. І каже: якщо ти народжений згори, якщо Дух Христа в тобі, то не гріши. А якщо весь час грішиш, то хто батько гріха? Сатана. Я прошу весь час змилуйся і змилуйся, зціли і зціли. А мені лише треба повірити в те, що я вже зцілений, але ж я хворий. Ні, ти зцілений. Чому ти не хочеш повірити обітницям Божим? Якщо ти повіриш лише обітницям, ти відразу будеш зцілений, прямо зараз. Я хочу подякувати від християнських зустрічей усім тим, хто стали нашими партнерами, хто благословляє нас, розуміючи, що наша праця – це праця на Божій ниві. Ви побачите на християнських зустрічах багато свідчень, як люди отримали перемогу над хворобами, смертельними хворобами. Ви побачите, як вони прийняли справді Ісуса Христа за Господа, як вони хрестилися Духом Святим, як вони перебувають в Дусі, як вони водимі Духом Святим, яке переможне життя в Ісусі Христі. І все це ми хочемо донести до людей, які шукають, справді шукають Ісуса Христа. Звичайно, ви нас можете побачити на Фейсбуці, на Ютуб-каналі, на подкастах. Ви можете нас завжди чути, чуєте, в ефірі. Я вірю, що багато там є того, що допоможе вам перемогти всяку проблему і йти далі з Ісусом Христом. Звичайно, для цього потрібні кошти. І ми дякуємо вам за те, що ви благословляєте нас. І якщо у вас буде на серці стати нашими партнерами, ми кличемо вас і будемо раді, чуєте, працювати разом. Заходьте на наші канали християнських зустрічей.